Уряд пішов на, на дуже великий компроміс разом з депутатами, які напрацьовували свій законопроект, з громадськими організаціями. Ви бачили, як пройшла дискусія в цьому суспільстві, і е, декілька ставок було знято, на, е, зменшено. Наприклад, е, ставка податку на прибуток урядовий був 20%, тепер 18 на наступний рік, а з 17 років 17%. Е, ставка податку на доходи фізичних осіб 18% наступного року, через рік 17%. Ставка ПДВ 20 залишилась, але залишили 7% на медичні препарати, ставка ПДВ, і залишили на один рік режим спеціального оподаткування ПДВ. Це для аграріїв. Наскільки хороший тут налоговий кодекс? Наскільки знизилась налогова нагрузка? Вона суттєво зменшується, особливо це відчують соціально незахищені верстви населення. Багаті почнуть платити більше. І, певно, це комусь не буде подобатись. Головні відмінності між урядовим законопроектом і законопроектом комітетським Южаніни – це було звідки взяти 65 мільярдів гривень це дефіцит бюджету в урядовому законопроекті, а у законопроекті Южаніна це 200 мільярдів гривень. А ви знаєте, що меморандум про співпрацю з МВФ, який підписав і президент, і прем'єр-міністр. Передбачено, що інфляція, індекс, тобто дефіцит валового внутрішнього продукту в наступному бюджеті не повинен перевищувати 3,7%. Це передбачено урядовим законопроектом. Звідки взяти? І в мене це питання до Южаніна. Звідки взяти 200 мільярдів гривень, яких не буде вистачати, яких буде дефіцитом в наступного бюджету? Це з утримання нашої армії, це утримання Нацгвардії. Це підвищення соціальних стандартів, соціально незахищене весне населення. Це зарплати бюджетникам, звідки 200 мільярдів. відповіді ми не почули. От ваш прогноз: Як буде проголосований налоговий кодекс і бюджет в парламенті парламенті? буде швидке голосування, чи все таки очікуються баталії? Впевнений, що це буде дискусія, але не довго, тому що вчора на національній раді реформи було погоджено компромісний варіант. Були присутні всі сторони і впевнений, що президент який буде вносити це в парламент, все ж таки всі політичні сили зрозуміють той, той рівень відповідальності, який зараз лежить перед нами.